Володимир Омельченко, директор енергетичних програм центру Розумкова, з нами зараз на прямому зв'язку. З ними поговоримо про ціни на пальне. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю вас також. Отже, 2 місяці поспіль ціни на бензин і паливо в Україні знижуються. А які головні причини цього? Це, власне, зниження чи, ну, як я прочитав у деяких експертів, кажуть, що, мовляв, це нормалізація цін після підвищення восени. А що це насправді? Ну, насправді, як правило, січень і лютий – це мертвий сезон, оскільки дуже сильно знижується попит на нафтопродукти в Україні, і це штовхає ціни вниз. Ну, також треба відмітити посилення гривні. Ну, якщо брати в цілому, які фактори також впливають на ціни на ринку нафтопродуктів, це безумовно, що ключове – це залежність України від світових цін на нафтопродукти, оскільки Україна свої нафтопродукти майже не виробляє, вимушена імпортувати з відомих причин. Тому світовий попит дуже важливий, а світовий попит залежить від стану світової економіки, яка зараз знаходиться в не дуже доброму положенні. Ну, друге – це федеральна ставка резервної ставка, облікова ставка Федеральної резервної системи США. Вона на сьогодні достатньо висока, 5,25, і вона не змінювалася, і ця висока ставка, вона серйозно впливає на те, щоб ціни сильно не зростали. Військово-політичний конфлікт на Близькому Сході, ну, зокрема в Червоному морі, це теж має певний вплив. Також політика квот країн ОПЕК, достатньо жорстка політика, вони постійно намагаються знижувати ці квоти. Ну і політика США щодо видобутку нафти та природного газу. Ну, як правило, ви знаєте, демократичні уряди, вони не стимулюють видобуток нафти на власній території, закриваються свердловини, родовища. Це теж впливає на попит на ринку. Тому це я назвав основні чинники, від яких залежить в тому числі ціна на наших заправках, оскільки ми повністю залежні від імпорту. А скажіть, будь ласка, от ціна на наших заправках, от на неї впливають тут безпосередньо, якби, події першого чину, ну, тобто, події, наприклад, в країнах нафтового басейну Близького Сходу. Чи, можливо, є ще якісь, ну, умовно кажучи, прокладки, якісь проміжні етапи? Ну, наприклад, ми ж імпортуємо не безпосередньо з Близького Сходу нафту, а нафтопродукти із близького зарубіжжя, так званого. Чи ну, політика тих країн впливає сильно на ці ціни? Є ж світовий ринок, розумієте, що і тут світовий ринок, він загальний, тобто немає якогось окремого ринку. Формування первинної базової ціни, так? Да, тобто немає, тобто є ціна, наприклад, базова марки бренд, да, тобто вона однакова, ну, для всіх, в цілому для всього ринку світового, ну, плюс там транспортні витрати, різні там фактори, які теж впливають там, чи, наприклад, марка VTI, це американського сорту, теж вона є базова, да, тобто, чи російської Urals, тому тут є певна закономірність, і, ну, які це, але дійсно, що країни можуть впливати своїм попитом. Наприклад, стан економіки в Китаї, він дуже сильно впливає, тому що економіка в Китаї, вона дуже багато споживає нафти, нафтопродуктів, і ми бачимо, що в цьому році очікується, що скорочення, ну, не скорочення ВВП, а уповільнення темпів зростання. Так, темпів виробництва, так, темпів зростання економіки, а відтак і енергоносії. Да. Економіки, значить знизиться попит від Китаю, це значить буде впливати на зниження цін на енергоносії у світі. Це дуже вагомий фактор. Також дуже вагомий фактор – це ситуація в Євросоюзі, там дуже-дуже повільний і маленьке зростання ВВП, а, наприклад, ключова країна Європейського Союзу, Німеччина, як ви знаєте, в минулому році взагалі там було зниження ВВП на 0,3%, і, безумовно, така стагнація, вона впливає на цінові фактори. Тому я на сьогодні не бачу якихось серйозних чинників
у лютому теж, щоб зростали ціни. Скоріше за все, вони будуть знаходитись на цьому ж рівні, чи навіть може трошечки знизитися. Ну, внутрішні фактори теж в Україні існують. Це в першу чергу рівень акцизів і можливість деяких компаній уникати податків, тому що якщо ми подивимося на багато компаній, то як виявляється, що 80% з них працюють чи збитками, чи з дуже маленьким прибутком. Тоді виникає питання, а для чого ж вони вкладають такі великі гроші в купівлю в цих заправок, в обслуговування, якщо вони працюють без прибутку? Значить, тут є ухилення від податків. І безумовно, що тут має вдосконалюватись робота нашого антимонопольного комітету для того, щоб посилювалась конкуренція, тому що є певні ознаки, що в деякі періоди ми спостерігаємо змову певних мереж автозаправильних, і це призводить до того, що ціни можуть бути вищі, ніж об'єктивного рівня, там на 2-3 гривні. Ну, от майже на підтвердження ваших слів, от згідно з повідомленнями у деяких ЗМІ, в Україні є й так звані лоукостери, ну, тобто дешевші заправки, де ціни там на нижчі від цін у великих мережах. Тобто ціна на пальне, вона може бути ще нижчою, але піднімається питання, чи однакова якість зараз бензину на всіх заправках. Дешевше означає такої самої якості? Ну, безумовно, що якість не однакова. Вона серйозно різниця. Є заправки, які традиційно тримають чи намагаються тримати достатньо високу якість, а є такі це дискаунтери, які, в принципі, для них якість не основне, тож вони для них головна ціна. Вони беруть низькою ціною. Але сказати, що ця якість дуже суттєво відрізняється. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо найдорожче пальне, це компанії Сокар на сьогодні. В них ну, в середньому десь дорожче на 6 гривень, ніж по ринку. Да? І візьмемо якісь середні компанії, да? Тобто, які мають ну, достатньо, ну, не такі супервеликі, ну, середнього рівня, то різниця в якості не така вже і помітна. Да? Тому ну, це така політика компанії. Крім того, деякі компанії, такі як Око та Вог, вони дуже активно значить, впроваджують політику знижок, да? Тобто видають програму лояльності, так. Програму лояльності, великі скидки, там і люди до цих заправок прив'язуються, і значить, і тому це дозволяє цим компаніям мати великий потік клієнтів. Пане Володимире, дуже дякую. На жаль, час у нас обмежений, але вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, дякую і за цю розмову. За на все добре, гарно, завжди добре. Раді. Гарного вечора вам за можливості. Це Володимир Ломельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був у нас на зв'язку.